У Миколаєві на хабарі затримали керівника управління Миколаїв рибохорони, який є депутатом обласної ради. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України. Посадовець вимагав гроші від місцевих рибалок і закривав очі на незаконний вилов риби. За попередніми оцінками правоохоронців, таким чином щомісяця чиновник отримував близько 100 тисяч гривень. Співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали порушника при отриманні чергового хабаря у розмірі 6 тисяч гривень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення інших фактів отримання хабарів одним з керівників рибохорони. Голова облдержадміністрації Вадим Меріков, коментуючи цю ситуацію, зазначив, що боротьба з корупцією – першочергове завдання, і такі особи мають бути покарані.